Під вартою ще на місяць. Таке рішення виніс суддя Ужгородського міськрайонного суду 13 серпня 2019 року для Іванни Костраби. Питання задовольнюєте. Продовжую строк застосування запобіжного заходу для тримання під вартою до підозрюваного Костраби Івана Вячеславовича 25 вересня 1998 року народження. В межах строку досудового розслідування саме по 19.09.2019 року включно. Вам може бути скаржено до Закарпатського апеляційного суду протягом 5 днів дня їх оголошення, пункт експерту стану того 14 серпня 2019 року 18.37. Чи суддя Ужгородського міськрайонного суду вказує кошти. Все. Щоправда, на засіданні розглядали клопотання слідчого про продовження винуватиці резонансної ДТП запобіжного заходу тримання під вартою строком на 2 місяці, а не на 1. Вирішення, який запобіжний захід не може забезпечити виконання процесуальних обов'язків. Якщо воно буде перебувати на волі, то може впливати на свідка Ланову, що подала якісь неправдиві покази, так само на власника даного транспортного засобу, так само на експерта, який вже було показано, що експертиза нас не могла. А тому можу впливати, незаконно впливати на їхнє, на їхнє виконання, на дані покази цих слідчих. На даний час два ризики, а саме ухилитися від органів судового розслідування і подальшому суду. Також існує ризик впливати на експертів, потерпілих і свідків, так як на даний час експертиза ще не виготовлена. Як нам відомо, у підозрюваної є в сім'ї соціальні зв'язки за межами території України. Представник підозрюваної сторони апелював аргументами на користь більш м'якого запобіжного заходу домашній арешт у нічний час. З самого початку було порушені принципи, за яких могли ув'язнити Кострабу Івана. Суддівський корпус взяв і упустив деякі моменти, особливо цей момент внесення застави. Але наразі ми є депозитний рахунок, де сім'я Костюк може піти в будь-який момент отримати дані кошти. Крім того, готовий автомобіль, який готовий до передачі сім'ї Костюк. На даний раз це перший транш в сумі 25 тисяч гривень. Але сім'я Костраби доведе цю суму як мінімум до 250 тисяч гривень. І це буде зроблено. Особисто розмовляв з підзахисною і казав, якщо ти не будеш працювати, відшкодовувати, ти не моя підзахисна. Проте жінка постраждалого пані Юлія каже, до цього часу жодної копійки на лікування чоловіка не отримала. Лише пропозиції про авто мови теж не було. Розголос був такий, що ми їй хочемо гроші дати, а вона гроші від нас не приймає, як це попередньо сказав адвокат. Я сьогодні почула, що відкрити якийсь депозитний рахунок. На яку суму? Можете мені сказати? 25 тисяч гривень. А дата депозитного рахунку коли відкрита? Від 9 серпня. 9 серпня. Вже так. 2 місяці пройшло з того, як потрапив, ну, відбулося ДТП. До 9 серпня їх не цікавило стан. Нікого, добре, що держава захищає таких винуватців. А нас хто захистить? Мати Івани Костраби із журналістами відмовилася спілкуватися, щоправда, у грубій формі. Можна не знімати? Не рухайте камеру, будь ласка, ми дійсно. А можна не знімати? Не рухайте, будь ласка. А от винуватиця ДТП у залі суду просила вибачення та обіцяла допомагати родині постраждалого фінансово. Я собі спортила життя. Я розумію, що ваша сім'я і суспільство є проти мене. Але якщо суддя відпустить мене під домашній арешт, я піду на роботу і буду давати кошти. Я зроблю все для того, щоб ваша сім'я вибачила мене, дала мені другий шанс і забула цей день як страшний сон. Нагадаємо, 15 червня Іванна Костраба, 21-річна студентка УЖНУ, перебуваючи без прав за кермом Porsche Cayenne, виїхала на зустрічну смугу на вулиці Слов'янській в Ужгороді, що призвело до зіткнення із Ford Focus. У результаті аварії 32-річний водій зазнав важких травм. Його дружина каже, наразі чоловік перебуває вдома, його стан стабільний. Попереду дороговартісна операція, лікування та реабілітація. Зломане в нас життя і так. У нас всіх психологічна теж травма, кожного по-своєму. Чоловіку теж дуже важко дивитися на себе, коли він проїжджає повз зеркало і дивиться на себе в інвалідному візку з цими всіма дефектами, переломами. Це дуже важко. Титанові пластини, тому що це саме основне, що потрібно нам зробити, це закрити череп тими пластинами, щоб надалі можна було продовжувати як лікування, так і починати реабілітацію, щоб він відновлював свій стан. Попереду слідство, яке покарання понесе винуватиця резонансної ДТП, будемо стежити. Ще одне життя ламати і псувати я не хочу. Я сподіваюся, що вона все-таки з часом зрозуміє,
що вона накоїла, до чого це призвело. Саджати за грати я би її не хотіла, але в мене ж я хочу, щоб вона щиро каялась, щоб вона зрозуміла, що вона накоїла, і хоча б просто щирість і бачити людяність в її очах.